В аграрному університеті відбувся випуск фахівців з регіонального менеджменту. Ця спеціальність в Україні створена вперше для розвитку агропромислового комплексу. У цьому році звання магістрів отримали 12 студентів. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Регіональний менеджмент – це магістерський курс, який вперше запроваджений в Україні, а саме у Сумському національному аграрному університеті. Основним напрямком діяльності є розробка планів та стратегій для розвитку Сумщини, заохочення різних фондів та грантових програм. У зв'язку із цим запроваджений курс підготовки таких фахівців, який вже діє з 2016 року. Це обласна програма розвитку агропромислового комплексу сільських територій до 2020 року, яка передбачає фінансування підготовки фахівців з регіонального менеджменту. Цей курс покликаний підвищити рівень благоустрою Сумщини. Головним завданням випускників є залучення інвесторів, приваблення молоді до роботи та відпочинку у місті. Сьогодні випускається перший курс, який налічує 12 випускників. Це всі представники сільських, селищних, міських рад, які сьогодні вже працюють в об'єднаних територіальних громадах або просто в сільських радах, які будуть доєднуватися до цих процесів. Кожен із студентів представляє свою територіальну громаду. І захищаючи дипломні проекти, вони пропонували програму розвитку певного району. Я хочу виразити, що ми на вас дуже сподіваємося. Тому що ви по факту сьогодні на рівні області надія кожної вашої громади. Тому що ми розраховуємо, що ті знання, які ви отримали тут, стануть тим підґрунтям, яке розвине і кожну вашу громаду, і область цілому. Студенти кажуть, що задоволені обраним курсом та отримані знання обов'язково використають на практиці у своїх територіальних об'єднаннях. Він є також дуже важливим, тому що в процесі навчання широко використовувалося поєднання і практичних, і теоретичних методів навчання. Були вивчені кращі практики досвіду органів місцевого самоврядування, об'єднаних територіальних громад, а також європейських країн. У закладі сподіваються на випускників та вірять у те, що вони зроблять свій вклад у майбутнє нашої області та країни. Ірина Дворниченко, Олександр Сокол. Новини СТС.